26-річна Олена Бобровнік чекає на третю дитину. Ще кілька тижнів тому жінка ходила на роботу. Вона працює помічником директора у приватній фірмі. Адже Олена має забезпечувати себе, двох старших дочок та чоловіка, який нині офіційно у декретній відпустці. Хочеться теж і самореалізуватися, і спробувати себе. Ну, я вважаю, що отець має також проводити час з маленьким дитином, як і мама. Тобто, я не думаю, що дитина в ущербі. Мешканка Одеської області Олена познайомилася з киянином Віталієм по телефону. Його номер був на інтернет-сторінці знайомств. Його страничка була в інтернеті, там познайомлюсь туди-сюди. Мені дівчинка просто виписала пару номерів, ну, как бы для інтересу познайомитися, пообщатися. Ну, я перша написала, ми почали переписуватися, созванюватися. Для батьків хлопця знайомство сина з дівчиною через інтернет стало дивиною. Раніше, от, коли тільки інтернет возник, знаєте, знайомство по інтернету, неізвісні люди, ми ж не знаємо, хто там в інтернеті. Звісно, я відносилась, ну, немного так, прямо скажем, з недовір'ям. З чоловіком вже знайомився, тобто, в інтернеті, або як-то в тролейбусі, тобто, це просто як способи різні. Після переписки, смс-ками та розмов по телефону молоді люди вирішили зустрітися. Лена тоді в Одесі жила, якраз було літо. Тобто на поїзді сів, приїхав. Вот. В принципі, їхав на морі і как бы, по дорозі заїхав. Увиділись, пообщались. Ну і так стали общатися. Їздять друг другу в гості кожні дві тижні. Чоловіка ж по внешности особо я судить никогда не судила. То есть, мы, ну, то есть в период общения мы уже вместе с ним прообщались. То есть, в принципе, такие все стороны устраивали. То есть он был отзывчивый, внимательный, все такие ракурсы. Внешность, в принципе, тоже симпатичен. Молоді люди сподобались одне одному. І Олена вирішила – час переводити стосунки на вищий рівень. Так ми зустрічалися 7 місяців. Все, решили по-скорому сыграть свадьбу. А свадьба? Это сделала Лена. После какой пятой нашей встречи? Пятой или шестой, не помню. Ну, то есть мы катались, то я к ней ездил, то она ко мне ездила. Но в итоге как-то это начало надоедать. То есть катаешься туда-сюда, видишь человека там раз в 2-3 недели. Вот. И Лена первая предложила, то есть узаконить наши отношения. Поэтому решили долго не затягивать, чтобы кому-либо не надоело. И осенью, в апреле познакомились, а в ноябре сыграли свадьбу. Не затягивать вирішили не лише с весельем, а и с детьми. Дуже скоро Олена завагітніла. В принципе, это не обговаривали, то есть, наверное, после первой брачной ночи. Вот, то есть, это, наверное, не на второй или на третий день, так если считать по количество дней. Першою у пари народилася донька Настя. Незабаром Олена завагітніла вдруге. Ні, ми не планували дітей, вони самі отримали. Ну, я не знаю, я дуже противниця абортів. Ну, не то, що я буду, звісно, всіх подряд, ну, просто не успівала прийняти міри. Ну, такі от. Тому муж хоче, я хочу дитину, чому б не родити. Поки Олена тішилася першими враженнями від материнства, Віталій працював. Работав продавцом, продавав пополняшки, продавав краску. Тобто дві різні роботи. Але перед народженням другої доньки Віталіни чоловік втратив роботу. Коли народився другий у мене дитина, ми з мужем так подумали і прийняли нову форму. Как бы папочка сидить вдома, а мамочка на роботу. Віталій за освітою бухгалтер. Проте за фахом працювати не хоче. Коли вчився, вона мені подобалась. Коли вивчилась, то щось не дуже. Перестав, надоело, мабуть. Тобто робота, можна сказати, монотонна. Сидіти бумажки перебирати. Ми так себе подумали, розіслали резюме. Ну, мені перший подзвонили.
конечно, долго не хотели брать на работу, потому что маленькие дети. Ну, убедила. Ну, так работаем. К тому, что сын решил уйти в декретный отпуск, я отнеслась отрицательно. Ну, потому что я считаю, что для мужчины в первую очередь должна быть карьера. Ну, и, ну, чтобы не сидеть с маленьким ребенком. Молодих батьків така ситуація влаштовує. Єдине, що їх непокоїть – замала житлова площа. Вони мешкають разом із батьками Віталія у двокімнатній квартирі. Ну, звісно, житло не особо устраивает нас, потому что мы живем с родителями его. Конечно, сейчас тесновато, сейчас стал тоже жилищный вопрос. Мы пытаемся или разменяться, или что-то большее приобрести. Сейчас уже тесно. Причому молоді люди з двома дітьми живуть у меншій кімнаті. Але на пропозицію батьків Віталія переселитися до більшої чоловік не пристав. Вони, в принципі, предлагали, ну, як привик в цій кімнаті. Тобто в цій кімнаті я народився, тут вираз, я не хочу в ту. Тож після народження другої доньки Віталіни татусь лишився вдома з двома дочками. Ну, день з дівчатками проходив, ну, доволі весело, ну, як сказати. Тобто, в принципі, помимо того, що гуляли, ну, є багато ігор, які такі там і тренують пам'ять, вот, і розвивають там на мишлення, вот, тобто, наприклад, там пазли можна сложити. Вот, то есть в таком плане. То есть развитие немножко было, но так, чтобы учить стихи, нет. Стихи, песенки, алфавит у нас учит бабушка. Утім, до щоденних обов'язків Віталія входить не лише догляд за дітьми. Молодий чоловік заробляє, не виходячи з дому. З нього вже навіть почали кепкувати друзі. Таке було, коли вот тільки починав сидіти вдома, то есть це було... Кум предложил работать в интернете, то есть он сам сайты раскручивает, и как бы я ему помогаю. Зароблених Оленою та Віталієм грошей все одно не вистачає. Але, на щастя, молоді люди не самі. Ми живемо на свої гроші, також допомагають батьки і також отримуємо допомогу від держави. Після народження доньок молоді батьки вирішили не зупинятися на досягнутому. Тим більше, що чоловік принципово не хотів користуватися контрацептивами. Я не знаю, як це об'яснити. Мужчині я б об'яснив, так ні, на камеру. Так приятнее. Есть мужчины, которые не хотят детей. Ну, то есть все меры принимают, там, предохранение, все от ног до головы следят за девушками. У нас такого не было. То есть мы как бы не ставили себя, что нет, мы не хотим их, детишек. То есть никто не был против. И поэтому мы просто не предохранялись. Как уже получилось, так оно и получилось. Тож Олена завагітніла втретє. Подружжя зраділо і цій дитині. Тим більше, що УЗД показало – нарешті буде хлопчик. Для мене бути отцом, ну, ну, я не знаю, як це об'яснити, але, наверное, приємне відчуття, що от у тебе вже діти є. І не просто є, а как бы, ти їх і воспитуєш, і це твої діти, і как бы, продовження твоєго роду. На даний період матеріальне положення і мені дозволяє мати стільки дітей. Ну, я вважаю, що зараз їм потрібна обов'язково допомога батьків в обов'язковому порядку. Для того, щоб діти стали на ноги, батьки повинні в начальному періоді хоч якось їм допомогти. Спочатку можна побудувати кар'єру, а потом как бы заниматься детьми. Ну, потом как бы и от карьеры трудно оторваться, и ребенку ты много внимания не уделишь. Вот, а получается, как бы, ну, работа сейчас такая, то там, то сям, ну, то есть не там, не сям, короче. Вот, и тем более, как бы, и бабушка с дедушкой еще помогают, поэтому лучше, как бы, детей завести сейчас, а вот, а потом заниматься карьерой. То есть так, ну, как сказать... Проще. Сейчас во время кризиса мало то, что сложности с работой, ну, буквально все дорожает, мы знаем. Поэтому без поддержки, чтобы семья состоялась, потому что семья еще молодая, без поддержки родителей, конечно, это очень сложно. Поэтому мы всем, чем можем, действительно, мы этим помогаем. А Олені третя вагітність не завадила і далі працювати заступником директора фірми. Вона до останнього ходила на роботу. Лена вийшла в декретний відпуск пару тижнів назад. Ну, вона і трудоголік, і вона от мама. Домохозяйка, з дітками. Вона хороша мама. Так що, наверное, совмещається це. Віталік. Віталік?
Виталик, наверное, аналогично. Оба подходят друг к другу. После этого ребенка, как бы, который родится, посижу дома, потом займусь карьерой, наверное. Вот, а там уже, не знаю, будем смотреть. В адміністративному корпусі пологового будинку роблять незначний ремонт. Робітник Сергій вантажить будівельне сміття. Ну, ми ж не тільки мусор, друзі. Просто зараз одна робота з другою цепляється. Щоб щось робити, треба теж мусор збирати, ламати. Приходиться так. Тяжело труд, ну, а що робити? Як би там не було, що я, що ми напарник, у нас по два вищих образування. Работать за 2000 на государство как-то не хочется. А продавать в магазине как-то не судьба. По крайней мере, мы видим результат. Люди благодарят. По родильням будівельники не заважають, адже працюють не поряд із акушерським корпусом. А от за молодими матусями і татусями після виписки будівельник Сергій спостерігає з інтересом. Смотришь, когда там семейные пары выходят с лялечками, там, новорожденными. Конечно, приятно. Вспоминаешь себя в этой ситуации, как это было у тебя. Ну, опять же, смотришь на лица. Кто-то счастливый, кто-то не очень. Задумывайся. До народження дитини треба підходити відповідально, переконаний будівельник Сергій. На його думку, чоловік готовий бути татом, коли може забезпечити себе, дружину та дитину. А от юний вік для відповідального татуся – не перешкода. Здесь дело не в возрасте, скорее всего, а в том, как себя мужчина сам ощущает. Есть мужчины, там, я не знаю, 10 лет, там, воспитывают в семье так, что 10 лет он уже ощущает себя мужчиной. У него ответственность какая-то, стремление к чему-то. Это как на Востоке, говорят, можно в 40 лет там, ездить на ишаке, и все будут говорить, тут джигит поехал. А можно и 20 лет, чтобы тебя называли Аксакал. У самого Сергея двое детей, але на більше він не готовый. Ой, нет, вряд ли. Там не было. Сплошной капитализм. До пологового будинку Олену привезли, коли в неї почались перейми. Але після огляду з'ясувалося, це ще не пологи. Врачи посмотрели, сказали, що ложні схватки, тому пришлось остатися ось здесь, тому що на таких больших сроках не випускають. Зараз в ожиданні, сказали, що завтра должно свершитися чудо. Справжні перейми почалися за день пізно ввечері. Олена, як досвідчена жінка, спокійно переносить біль. Вона цілком концентрується на пологах. Ближче до півночі перейми посилились. Хлопчик Олени, судячи з усього, дуже великий. Тому мамі ой як нелегко його народжувати. Хлопчик Олени народився дійсно на диво великий, але зважить його лише по тому, як прикладуть до маминих грудей. Досвідчені лікарі не приховують цікавості. Їм кортить дізнатися, скільки важить Оленчин богатир. 4920. Великі діти останнім часом не дивина.
Якщо років з 10 тому більшість дітей народжувалися з вагою 3-400-3-700, то нині 4 кілограмами нікого не здивуєш. Ірочка, 4-240. В последнее время действительно больше стало детей, около 4 килограмм, выше 4 килограмм. И эта тенденция действительно прослеживается. От 4 до 5 – это крупный плод, 5 килограммов и больше – это гигантский плод. Вы знаете, в настоящее время мы очень часто с этим сталкивались. Значит, если раньше мы могли по нескольку лет не видеть деток с таким весом при рождении, но я, наверное, не совру, если у нас ежемесячно, ну, может быть, раз в 2 месяца рождаются такие дети. Лікарі вважають, що великі діти – це наслідок неправильного режиму харчування їхніх мам. Это связано, я думаю, все-таки немножечко со снижением общей культуры рожениц, их знаний о том, как женщина должна питаться. Вот. Ну, я думаю, что, может быть, даже с качеством той пищи, которую они употребляют. Очень многие женщины в процессе беременности с первого дня, как только узнают, что они беременны, начинают принимать там всевозможные там витамины, кто-то им советует какие-то биологические добавки, еще там всевозможные вещества. И, в общем-то, это не всегда контролируется врачами женских консультаций, или не всегда женщина говорит, что она там те или иные препараты принимает. Почему-то бытует мнение, что если это витамины, то нужно их принимать все 9 месяцев, начиная от первого дня, когда вот появилось 2 полоски на тесте для беременности, заканчивая днем родов. Майбутнім мамам не варто забувати, що народити дитину ой як нелегко, а велику дитину ще важче. Могут или нет они сами родиться? Это все зависит от родовой деятельности. Если у мамы хорошая родовая деятельность, они рожают и 4,5, и 5 килограмм. Но опять-таки, этот, конечно, роды травматичны и для матери, и для ребеночка. Новонароджених вагою 4 і більше кілограмів родичі часто називають богатирями. Але лікарі закликають не робити передчасних висновків. Адже велика вага не є ознакою богатирського здоров'я. При виписці таких діток із родильних домів обов'язково педіатри рекомендують їх углублене обслідування, щоб їх посмотрел ендокринолог. Вот, потому что зачастую обнаруживается эндокринная патология, много детей с сахарным диабетом. Это не от большого здоровья такие детки рождаются. Тож майбутнім мамам варто стежити не лише за власною вагою, а й за масою майбутньої дитини. Причому робити це з перших днів вагітності. Рецепт успіху нескладний. Это не чрезмерное увлечение продуктами, содержащими углеводы. Это не злоупотребление, опять же, всеми возможными витаминными и биологическими добавками. Это контроль прибавки массы тела. То, как правило, и новорожденные рождаются где-то с весом там, 3500, 3600, 3700, 3200. Після народження сина Олена має на диво спокійний вигляд. Емоції всі внутрі, буду вдома. У мене, коли я в роддомі, то якось все сковано проходить, а потім вже все проявляється. Провідати жінку прийшов чоловік Віталій, а з ним батьки Оленки, які прибули до столиці з такої нагоди. Дідусь, колишній моряк, щиро тішиться з народження онука, адже він добре знає, що інколи хлопчика можна чекати роками. Одного чоловіка було 9 дівчат, 52 хлопчик. А одного було 13 або 14 хлопчик. То всі дівчата були. Так як було. А тут... Народженню сина радіє і тато Віталій. Досі він виховував лише 2 доньок. Аж дитяс, мабуть, хотів би мати мальчика. Тобто, можна і в футбол піти поіграти, наприклад. Вот. В такому плані. І мальчик – це, виходить, як продовження роду.
Продовжувача роду Віталій хоче назвати Євгеном. Його теща не проти. Це Женій був моєго дідусі папа. А Євгеній. Олександр Євгенійович. Так що Жені у нас вже були. Хороший був. Ще не більше просто ще передумати. І мама Олена так і передумала. Вона запропонувала назвати сина по-своєму. Не знаю, довго думали між Женей і Яриком. Ну, як-то більше к Ярику склонились. Не знаю. Будь мудрим. А щасливий татусь Віталій мріє про ще одного сина. У мене поговорити, у нас зараз дві дівчатки. Ну, треба їм дівчаток зрівняти з кількістю мальчиків. Тобто, таке, що не ограничивает. Это еще рано, конечно, спрашивать. Еще четвертого ребенка, да? Не могу ничего сказать об этом. Вот. Ну, если появится четвертый, значит, он появится. Если это суждено, значит, он будет. А поки що усі радіють маленькому Ярославу. За місяць-другий Олена планує вийти на роботу. Нянчитися з дітьми залишить чоловіка. Скоріше всього, я піду на роботу, а муж буде декретом. Я планирую выйти из декрета, когда ребенку будет, ну, 2 года. В 2 года берут в садик. То есть в тот садик, там, где берут в год, он, в принципе, переполнен, но туда попасть очень дорого. Мне кажется, что сейчас время, вот возраст, их самый возраст, именно сделать карьеру, вот, как-то по службе повеситься, даже чтобы материальное состояние, как бы у них, чтобы было, ну, достаточным и стабильным. Я не боюсь растерять свой опыт, пока я дома сижу, но это, как говорится, все равно, что научиться на велосипеде ездить. То есть раз научился, оно уже, как говорится, потом сядешь, вспомнишь. Ну, в резюме, наверное, напишу, что работал менеджером и, соответственно, был в декрете. Ну, то есть как есть, так я напишу. Мама Віталія переконана. Її син та невістка реалізують себе не лише у дітях, але й у кар'єрі чи бізнесі. Можливо, не зараз, а трохи згодом. Я в це вірю, тому що вони відповідальні за своїх дітей, вони повинні їх вирости, дати їм навчання нормальне, і, значить, вони думають об этом. Може бути, вслух все не проговорюється, звісно, але плани наверняка є. Потому что это 2 грамотных человека, 2 умных человека, 2 самодисциплированных человека. И они стремятся к этому. Поэтому у них должно все получиться. Віталій також не боїться залишитися без роботи. Головне, на думку чоловіка, це працювати за вільним графіком. Наверное, ближе так, щоб как бы, був у мене свободний графік. І то есть, була б така робота, яку я мог би виконати везде. То есть либо сидя дома, либо сидя там в Крыму на пляже, то есть чтобы она не обязывала меня вот здесь и сейчас. На третій день після пологів Олену та маленького Ярослава виписують з лікарні. Забирати їх прийшов щасливий татусь. Олена звикла до роботи керівника, тож сама керує процесом виписки. В нашей семье, но, наверное, лидера нету. То есть иногда можно сказать, лидер Лена, она там что-то предлагает, иногда я что-то предлагаю. Глава семьи, это, наверное, я. Нашей большой семьи. Да, я так думаю. По всем критериям, наверное. По материальному положению. По уходу. Ну, так как считается глава семьи. Маленького Ярослава показують старшим сестричкам. Вони разом із татом бавитимуть малюка. Щасливе подружжя Бобровників залишає пологовий будинок. Вони переконані, що головне у житті – це діти. А кар'єрні здобутки можуть і почекати. Тому ані Олена, ані Віталій не виключають, що можуть повернутися до цього пологового будинку ще й по 4-ту дитину.